Усім привіт! Мене звати Аріна Ахріменко. Мені 9 років та я живу у Дніпрі. Я обожнюю малювати та кататися на скейті. Ось, ви бачите. ось. На е, На англійській, точно. I'm a study of Contrabass Movie School. Що там далі? Точно! На акторській майстерністі ми займаємося гримом, пластикою та. Акторською майстерністю, а ще робимо дуже веселі та цікаві етюди. Моя мрія знятися у фільму, хоч я й не думаю, що я терпелива, хоча. Тож, все одно чекаю запрошення на кастинг.